тут у нас бинти є, пластирі, бинти. Тут у нас жгути, бандажі, знаходяться турнікети. У нас є такі турнікети та є такі. Ноші є м'які. Також є така ноша. Тут знаходяться у нас четверо парамедиків. Залежить від того, скільки в нас поранених. Тут може перебувати в положенні лежачі один постраждалий у нас на ношах. Також може перебувати троє або четверо трьохсотих в сидячому положенні. Це все вже комплектували ми. Де і як буде розташовано, щоб нам було зручніше цим користуватися, перев'язувати, надавати допомогу. Були тяжкі поранені. Наші парамедики виїхали на обстріл. Вони там врятували нашого колегу, також десантника. В нього була зупинка серця. Наші колеги йому запустили вручну серце. Приїхали ще карета швидкої допомоги та вкололи йому адреналін. Після чого його забрали до лікарні. У нас у Донецькій області 38 працівників-парамедиків. Це служби, як і дільничні поліції, криміналісти, а також слідчого управління, карного розшуку. За півроку бойових дій у нас створено в кожному підрозділі територіальному Донецької області створені групи швидкої медичної допомоги. У нас вони вдосконалюються з кожним днем. Ми виїжджаємо разом з ДСНС та є окремі у нас, от як наша окрема служба, ми тренінговий центр, виїжджаємо парамедики на цій кареті швидкої допомоги. У нас тренінги проходять як і теоретична частина, в першій половині, допустимо, у нас проходить теоретична частина, в другій половині у нас проходить вже практичне заняття. У нас свої знаки відрізнення, це парамедики Донецької області. За цей період, десь півроку бойових дій, нашими групами парамедиків було здійснено десь до 1000 виїздів бойових, де надано невідкладну медичну допомогу.